З початком літа стартував всеукраїнський соціально-благодійний проєкт «Світ майбутнього очима дітей». Він створений за ініціативи агенції івентів «Садиба Мюзик» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Учні понад 80 шкіл з 12 областей України беруть участь у проєкті. Представники від Сумщини, заклади освіти Синівської територіальної громади. Головна мета заходу – залучити талановитих дітей до різних видів мистецтва, вірніше вже не залучити, а показати кращих дітей і стимулювати дітей в наш такий складний час, коли в нашій країні агресія ворога, коли війна, коли діти також знаходяться в такому стані неспокою, то для нас зараз дуже важливо, щоб це все відбувалося так, щоб діти відчували, що в них є майбутнє, що вони належать до українців, до незламної нації. До нас звернулися організатори, і ми розуміємо, що таке сьогодні діти. Діти – це майбутнє. Діти сьогодні і так обділені спілкуванням, комунікаціями, відносини. Ми хочемо, щоб вони налагодили між собою і в подальшому. Діти – це майбутнє нашої України. Стати учасником змагань можна було двома шляхами. Свої оповідання, відеопрезентації малюнків, саморобок та вишиванок відправити на електронну пошту або ж підготуватися та виступити на сцені. Потрібно жити, да? Вони і так не мають дитинства наразі. Вони постійно змушені сидіти в бомбосховищах, ховатися при повітряних тривогах, але вони десь мають брати позитивні емоції. Вже третій рік вони мають, все одно вони зростають, вони мають проявляти себе, щось творити і мріяти. Тому що наш проєкт соціальний благодійний, його назва так і є – «Світ майбутнього очима дітей». Зрозуміло, що на даний момент більшість дітей, коли їх питаєш про ваша мрія, да, у них немає майже ні в кого особистої якоїсь мрії, але вони всі кажуть, ми хочемо жити в мирній країні, ми хочемо Україну без війни, ми хочемо, щоб не гинули люди, ми хочемо не просинатись від повітряних тривог, не ходити в бомбосховище, але все одно вони діти, в них є якесь уявлення, яким має бути цей світ, і це можливість дати їм проявитись. В кожного є свої таланти, хтось гарно малює, хтось гарно співає, хтось гарно складає вірші, хтось вишиває. І щоб вони відвеликлися від цього всього і самі собі пофантазували і втілили свої фантазії і своє бачення світу в майбутньому в своїх витворах, да, ми саме і зробили цей проект. Без таких заходів ми не відкриємо їхні таланти. І дитина може навіть не знати про той талант, який в ній живе. А от проводячи такі заходи, ми ці таланти піднімаємо, показуємо. І дитина сама розуміє, відчуває, що Бог подарував їй великий талант. І далі вже з Божою і людською допомогою розвиває цей талант. Вони, ці заходи дуже важливі. В Синівській громаді концерти проходять часто густо. Малеча і підлітки почуваються на сцені впевнено і природньо. На всеукраїнському рівні більшості доводиться виступати вперше, але від того ще більше драйву і натхнення. Ми раді виступати, ми раді допомагати Збройним силам, допомагати захисникам. Ми дуже хочемо відчувати свято в такий важкий час для нас всіх. В ліцеї сиділа з другом, він грає у нас на гітарі. І оце вже подивився, мені також захотілося грати, оце почав вчитися, мені подарували гітару, мама купила. І оце навчився грати, тепер пишу свої пісні, хочу стати популярніше з ними. Виступати я вже виступала, а от прям щоб на таку велику публіку не виступала, ну трохи страшно, ну взагалі нормально. Один з учасників гала-концерту – Артем Мельник. Йому 15. Мріє стати актором. Захоплюється українською актрисою Вікторією Литвиненко. Та з 12 років пише оповідання та вірші. Війна в країні, я це знаю. Про це завжди я пам'ятаю. Але ж не можу плакати завжди. Звичайно, смуток залишить сліди. Коли ти хочеш трішки порадіти, зустріти свято чи просто жити, тобі говорять не на часі. Коли ж той час настане мирний? Ніхто не знає достовірно. Можливо, завтра не настане, а я живу лише в печалі. Тож треба жити зараз, не колись. Колись вже може і не бути. Треба радіти життю, минуле вже не повернути. Також в організації свята у Синівській громаді важливу роль відіграла громадська організація «Завжди поруч». Її представники говорять, винайшли ще один варіант донатів, який мотивує українського воїна.
Головним направленням, напрямком нашої діяльності громадської організації – це допомога Збройним силам. І ми весь час думали, як нам, крім там матеріально-технічного якогось забезпечення, матеріально-технічної допомоги, якось долучити дітей. І от тут нам на допомогу прийшов наш земляк, бойовий командир. Він запропонував нам провести такі конкурси, один із таких конкурсів провести, де діти робили всякі поробки, малюнки, там, і ми їх відправляли хлопцям на фронт. І це дуже сподобалось хлопцям нашим. І на цей час ми вже провели не один конкурс і вийшли ось на всеукраїнський конкурс. Неодноразово були проведені нашою громадською організацією такі заходи, були на місцевому рівні, а вже долучилися, вийшли на всеукраїнський рівень. Чому? Тому що наші діти найкращі, наші діти українці, наші діти допомагають нашим військовим в тилу. 24/7 вони працюють, роблять і листівки, і поробки для того, щоб нашим військовим зігрівати якось душу і передати тепло від батьківського дому. Наприкінці заходу на всіх учасників чекав головний приз дня – виступ разом з народним артистом України Анатолієм Гнатюком. Співали український хіт «Ой, смереко». Також за час гала-концерту благодійникам вдалося зібрати майже 10 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. В підсумку журі нагородили призерів кожного з конкурсів, а на переможців з кожного регіону чекає фінал прямо в серці української столиці.